Всім привіт! Сьогодні ми з Драгстором перезаписуємо лекцію стосовно на тему попросити Віагра. І як завжди, я передаю слово нашим резидентам, клінічному психологу Христині Шевченко та сімейному лікарю Віталію Щеленку, які більш детально зможуть розповісти на дану тему в рамках циклу хімсексу. Передаю вам. Крістіна, Добрий добре. вечір. Ми зараз знову будемо перебувати один одного. Так, добрий вечір всім, хто буде дивитися це у записі. Дякуємо за ваш час та увагу, яку ви збираєтесь приділити цій темі. Так, наша сьогоднішня тема це поперси та віагра та їх використання під час сексу, хімсексу або просто звичайного сексу без використання інших психоактивних речовин. Мене звати Крістіна Шевченко, я клінічний психолог, і сьогодні намагатимусь висвітлити цю тему з психологічної точки зору. Моменти фізіології, безпеки на себе візьме Віталій, який зараз і представиться. Добрий вечір, мене звати Віталій Щуренко, я сімейний лікар, також психіатр. І сьогодні хотів би вам розповісти разом з Крістіною про дві речовини, які досить часто, можливо, найчастіше з усіх, про які ми говорили, використовуються під час сексу. Причому ми їх об'єднали в першу чергу через те, що вони не є речовинами, що власне, впливають на психіку людини безпосереднім чином. Тобто поперси і віагра діють більше на фізіологію, ніж на психіку. І ми хотіли б вам розповісти про небезпечні якісь моменти, про підводні камні їх використання. Так, і наступний слайд. Наступним слайдом ми нагадуємо про те, що все, що ми робимо з Драгстором, і основна політика Драгстор це harm reduction або зниження шкоди. А вживання будь-яких речовин, якщо вони не прописані вам, вашим лікарем, ніколи не є та не буде повністю безпечним. І якщо ви цього ще не робили, немає ніяких причин цього починати робити, тому що шкода ніколи не буде зведена до нулю, і це потрібно розуміти. Але виходимо з позиції про те, що ви свідомі дорослі люди, і ви маєте бути повністю інформовані про наслідки того, що ви збираєтесь робити. Ось це, власне, наша політика та наш основний посил. І про план на сьогодні. План у нас по порядку все. Якщо Крістіна проти, можемо починати з Віагри, умовно кажучи. Так, тоді наступний слайд. Одразу ми домовимося з вами, що ми будемо, коли говорити Віагра, матимемо на увазі взагалі препарати, які використовуються для лікування еректильної дисфункції, тому що Віагра це конкретний препарат, представлений на ринку. Це оригінальний препарат компанії Pfizer, який винайшли випадково, коли взагалі шукали лік від стенокардії, ліки від захворювання серця. Коли виявився серед піддослідних, а це більшість з них були чоловіків похилого віку, виявився цей побічний ефект від препарату, то Pfizer їм дуже зацікавився, і вже власний препарат, який вони назвали Віагра, він був не для серця, а в першу чергу, скажімо так, для секса. Діюча речовина препарату Віагра це сілденафіл. Є зараз, окрім оцієї оригінальної речовини, на ринку багато аналогів, які так само діють або діють навіть там довше по часу, сильніші за ефектом. Це може бути тадалафіл, це може бути верденафіл, оденафіл, аденафіл. І ми вам одразу скажемо, що коли ви вирішите, якщо буде необхідність у вас користатися препаратами для підсилення потенції,
ви маєте можливість подивитися склад. Окрім назви цих ліків, ще діючу речовину. І от всі діючі речовини, які мають доказову базу, які дійсно будуть впливати на потенцію безпосередньо, вони матимуть оце закінчення FIU. Але не дивлячись на те, який препарат це буде, давайте сьогодні ми з вами будемо їх всі разом так збірно називати Viagra, щоб просто не плутатись. Наступний слайд, будь ласка. Отже, речовина існує досить давно, і є багато, скажімо так, ну, мабуть, більше в молодих людей, можливо, навіть більше в молодих дівчат, які не зовсім розуміють, як це все діє на собі, да? Якісь десь такі міфи, можливо, хлопці деякі вірять, можливо, і дорослі. Основні з них хотілося б так розвінчати. Перше, це те, що можна використати Віагру як свого роду приворотне зілля. Начебто, якщо її додати там непомітно в напій або в їжу, можна викликати у чоловіка відповідну реакцію. Насправді цей препарат працює чисто на фізіології, і він забезпечує тільки реалізацію самого процесу ерекції. Якщо чоловік не має для ерекції необхідного стимулу внутрішнього, тобто він, скажімо так, не хоче, то і ерекції не відбудеться. Вона здійсниться тільки тоді, коли він буде мати стимул, який подобається йому, власне. От, а коли вже стимул цей він побачить, або там відчує іншим чином, тоді і буде ефект. Незалежно від того, знав він чи він не знав про ліки. Наступне – це те, що більш така чоловіків, мабуть, це, пробачте, можливість виникнення залежності від препарату. Оскільки, знову-таки, препарат не порушує ніяких природних процесів, працює він за принципом просто збільшення, ну, можливо, це буде не дуже зрозуміло, донації оксидів азоту в, скажімо так, м'язовому шарі судинка через того тіла, який так відбувається при нормальному процесі ерекції, то там все відбувається з тим самим принципом, просто сам процес полегшується і ну, краще працює механізм. Тому фізіологічної залежності від препарату не буде. Тим не менш, ми можемо виключати те, що Віагра для деяких чоловіків може стати причиною залежності психологічної. Тобто, спробувавши там, одного або декілька разів, хлопець або чоловік відчує різницю, відчує більш стійку ерекцію, відчує, що там, йому подобається оця впевненість в тому, що вона буде. Ну і, можливо, як наслідок, він просто наступного разу буде більш без препарату в собі сумніватися, а це, звичайно, вплине, і він може говорити про свого роду психологічну залежність. Далі про жінок. Про те, що є там свого роду жіночі Віагра. Можливо, є препарати, які можна було б, там, скажімо, порівняти, але ми будемо говорити про те, що все-таки препарати оці, вони працюють тільки на, пробачте, на ерекцію, не на лібідо, не на бажання статеве, не на потяг, а тільки на процес ерекції, який для жінки, звичайно, ну, взагалі неможливо через анатомію. Анатомію просто банально. Те, що називають жіночою Віагрою, це, як правило, є препарати, які різного походження, з різними діючими речовинами, там робочі, неробочі, які більше про підвищення лібідо, про те, щоб збільшити статевий потяг. Але на жінку препарати, які ми от об'єднали під назву Віагра, вони ніяк не подіють, крім того, що може там трошки
покращити периферичний кровообіг. Можливо, дівчина, якщо там вона випила цей препарат і що вона там себе трошки накрутить, буде відчувати якусь певну теплоту, певну якусь там сильніше збудження, але це справді ну незначний ефект буде. Ну і також таке, можливо, ну міф, заблуждення про те, що Віагра може допомогти в будь-якому випадку. Ні, звичайно, все одно призначати препарат, як і будь-які ліки має лікар, і ну, вибачте, закашлявся. Виріжем. Алло. О, ні, та нормально, нічого страшного. Так. Перервався трошки. Трошки. Хворів? Да, оце ще в мене горло починало боліти, коли минулого разу ми читали. І оце, а тепер проходить вже, тепер залишки. Ага. Да. Якраз Окей. У цей час я захопив. Зрозуміло. Тепер... Угу. Да. Ось такі міфи, ми, скажімо так, поясню, що вони там не завжди або зовсім з дійсністю не мають нічого спільного. Поговоримо все про те, що лікар, да, який призначив препарат, або там чоловік сам розібрався, ну все ж таки там, да, вирішив сам спробувати. В першу чергу має звертати увагу на протипоказання до препарату, які будуть найбільш такими актуальними. Давайте до наступного слайду перейдемо. Основні це будуть захворювання серцево-судинної системи, тобто порушення серцевого ритму, тобто це може бути там ішемічна хвороба серця. В принципі, як я вже сказав, Віагра і препарати аналогічні до неї, там препарати аналогів, задіючи речовиною, це може бути там еротон, це може бути сіаліс, лівітра, там це комерційні назви, да? Вони будуть протипоказані при деяких серцево-судинних захворюваннях, тому що хоч це начебто спочатку і було ліки для серця, але ліки, вони добре в одній концентрації, в одних випадках і там при певних захворюваннях, а для, ну як ви самі розумієте, які будуть ліки для певних захворювань, навпаки, можуть зробити гірше. Віагра, вона призначається, скажімо так, з обережністю людям, пацієнтам, особливо в такому віці за 30, да, за 40, у яких є якісь серйозні захворювання серцево-судинної системи. Можливо, цим людям також можна, цим чоловікам, але от їм краще буде обов'язково консультуватися з лікарем, який їх спостерігає. Наступний пункт – це артеріальна гіпотензія. Це у нас що таке? Це зниження артеріального тиску. Чому не можна? Тому що оцей перерозподіл кровообігу, насправді, що відбувається під час ерекції, просто кров йде в статевий член, від чого він, власне, стає твердішим. І це відбувається за рахунок перерозподілу крові. Оцей перерозподіл може просто стати проблемою для людини, в якої так низький артеріальний тиск, тому що вона просто там, грубо кажучи, крові буде не вистачати головному мозку і серцю, замість того вона вся буде спрямовуватись в статевий член, в периферійний кровообіг. І це також привід для того, щоб людини з таким захворюванням спочатку звертатися до лікаря, а потім приймати препарат. Наступний дуже серйозний діагноз, так скажімо, група діагнозів – це хвороби сітківки ока, тому що там вже йде пряме протипоказання, знову-таки вони прописані в інструкції до препаратів, про те, що через знову-таки цей перерозподіл кровообігу, якщо є хвороби сітківки ока, то за рахунок перерозподілу може там відбуватися ішемія, тобто недостаток кисню через недостатній тиск крові. І відповідно
погіршення стану, яким навіть може викликати сліпоту. До речі, одним з таких частих побічних дій Віагри, яке прописано і яке досліджено, це тимчасове порушення зору. Тобто іноді хлопець чи чоловік може випити препарат і несподівано відчути, що зір його погіршився. Лякатись не треба, до лікаря звернутися варто, але зазвичай це проходить саме собою. Ну і також до протипоказань ми віднесемо прийом препаратів оксиду азоту, тому що за власне принципом донації оксиду азоту і відбувається процес ерекції в печерських тілах статевого члена. Якщо вже людина приймає оці препарати, найчастіше це будуть нітрогліцерин, наприклад, і при тій самій стенокардії, від якої колись Віагра мала стати ліками, то маємо ефект тоді передозування, і воно може призвести до вже таких самих несподіваних ускладнень. Отже, так підсумовуючи, Віагра, звичайно, ну, це не той препарат, якого там треба боятися в плані так, як якихось психоактивні речовини, які викликають там і фізіологічну, і сильну психічну залежність. Вона є ліками ліцензованими, які безпечні при раціональному, але тут я хочу підкреслити, при раціональному використанні. Тому якщо, особливо якщо це призначено лікарем, можна використовувати препарат. Не треба цього соромитись в 21-му сторіччі, бо будь-яку функцію організму можна покращити, якщо в цьому є потреба, а особливо часто така потреба з'являється у хлопця, який практикує хімсекс, тому що використання психоактивних речовин дуже часто впливає на еректильну функцію, можливо, і не в перспективі, але, власне, під час використання. Хлопець хоче поєднати і Віагрою може з великою вірогідністю скористатися, бо знає про свою таку от маленьку слабкість, що під дією психоактивних реакція в нього слабша. Так, будь ласка, наступний слайд. Так, поперси. Про поперси, що можна сказати? Це сленгова назва, але це назва цілої там групи хімічних речовин. В основі всіх поперсів лежать алкілонітрити, речовини, які за своєю, скажімо так, своєю суттю дуже близькі до ацетону. Вони отримали назву поперс від характерного звуку відкривання ампули, в якій раніше препарати, або препарат, скажімо так, цей продавався. Як і Віагра, і що цікаво, поперс також діє за дуже схожим принципом. І да, так, спочатку самого ці препарати використовувалися як один з методів лікування стенокардії. Того самого захворювання, від якого і Віагра була придумана. Але алкілонітрити діяли трошки іншим чином. Вони також впливали на перерозподіл кровообігу в організмі, і особливо від, скажімо так, центру до периферії. Але працювали трошки іншим чином на ерекцію, тому поперс ніяк не впливає. Зате він впливає на фізіологію іншим чином. Він дає приємне відчуття потепління і такої легкої ейфорії. Через що, власне, його і почали відносити до, ну, начебто трошки наркотиків. Класифікацій існує багато. Інгалянти в класифікаціях психоактивних речовин, вони присутні. Але я, чесно кажучи, поперс до психоактивних ніяк не відніс, тому що на власну психіку ефекту там мінімум. А який ж ефект є? Давайте подивимось на наступному слайді. По-перше, для чого поперс може використовуватися, і ми будемо говорити особливо під час сексу, це заради розслаблення гладкої мускулатури. Що воно дає? Воно дає, скажімо так, легше проникнення
сам процес цього першого проникнення, він буде завдяки попросту менш болісним для приймаючого партнера. Дія попросту, вона досить короткочасна, тобто це був буквально там хвилинка-дві, там максимум три, коли оцей ефект, тим не менш, можна використати. Відчуття тепло та тактильності, про яке я казав, так, воно теж буде короткочасним. Воно, тим не менш, може повторюватися там знову і знову, і тому, до речі, є велика вірогідність передозування поперсом, тому що швидкий ефект, він під час сексу, наприклад, буде досить загострювати відчуття. Він буде, скажімо так, м'язко. І його захочете повторювати, через що висока вірогідність того, що можна поперсом і передозуватися. Хоча це не так і легко, бо речовина швидко відпускає, але в організмі менш вона здатна свого роду накопичуватися. Ейфорія від поперсу легка і дуже така, дуже швидко проходить. Ефекту на психіку як такого не буде. Знову таки підкреслимо, за великим рахунком препарат буде впливати не на психіку, а на фізіологію, тобто на тіло і на відчуття в тілі. В принципі, те, що ми зараз сказали, знову, як ми любимо, все добре, але які ж тут є підводні камні? Що ж може бути не так? Давайте поговоримо про побічні дії та шкідливі ефекти попросу. Перша небезпека, з якою ви можете стикнутися, це різке зниження артеріального тиску. Як там ми говорили і про Віагру, вона протипоказана людям з гіпотонією, зниженим артеріальним тиском, виражено зниженим, так і попірс, тут такий самий підводний камінь. Просто людина, грубо кажучи, може понюхати попірс і впасти, втратити свідомість. Якщо артеріальний тиск не низький, то він ще стане нижчим. Звичайно, це неприємно, це може бути там в чомусь і небезпечно. Підвищення внутрішнього очного тиску. Знову таки для людей, в яких є проблеми з очима, і ми не говоримо про далекозорість або там близорукість, такі не про гостроту зору, а про проблеми саме там більш такі серйозні з очима, їм попрес не варто категорично, тому що про розподіл кровообігу знову таки може стосуватися і ока та його кровопостачання, і це може для людини закінчитись не дуже добре. З неприємного також під час вживання попросу можна спостерігати головний біль, задишку, ну і ту саму втрату свідомості. Як просто побічні дії препарати, навіть якщо ви повністю здорова людина, ви можете з цим стикнутися. Ще один неприємний момент, будь ласка, наступний слайд. Це ослаблення ерекції можливе, тому що попрос діє на кровообіг, там, на серцево-судинну систему, але трошки за іншим варіантом, не так, як Віагра. І в той час, як Віагра ерекцію підсилює, попрос буде навпаки, можливо, не у всіх, не завжди, але з якоюсь вірогідністю працювати проти неї. Хімічні опіки. Це цілком реально, навіть не кажучи про те, що якщо там він потрапив на шкіру, або якщо його там випити, пити його категорично не можна, бо це майже ацетон, і взагалі продається зараз в багатьох там інтернет-магазинах як засіб для чистки шкіри, бо в багатьох країнах він є таким полулегальним, він позиціонується як наркотик в багатьох країнах, і через це його так продають начебто для того, щоб шкіряні вироби чистити. Хімічний опік можливо отримати від потрапляння на слизові, на шкіру і навіть від багаторазового вдихання через ніс, як власне воно і задумано. Страшного тут нічого не буде, буде неприємно. Звичайно, крім випадків, коли випити буде, тоді прям дуже, мабуть, погано. Просто достатньо, якщо він потрапляє на шкіру, великою кількістю водою промити, якщо на слизові так само, от, і все буде добре, але небезпека певного роду є.
небезпека і займання, бо він є дуже таким займистим, власне. Тому з ним треба бути обережним, а ми говоримо, як завжди, про хімсекс і говоримо про те, що ну, це можливо куріння цигарок паралельно, і треба оцю там, пляшечку якось ставити дуже обережно, для того, щоб просто не виникла пожежа. Психічна залежність. Не буде вона такою вже сильною, вона ніяк не пов'язана там, з тим, що ефект настільки подобається. Це може бути просто як така звичка. Займаюся сексом, нюхаю поперс. Ну, більше схоже там, на те, як гризти ногті. Просто подобається комусь, і це людина звикає, і потім робить це на якомусь автоматі. Але таке теж може статися. І поєднання речовин, поперс і віагра. От стосовно небезпеки, це те, що в першу чергу ми хотіли б поговорити. Як вже ми розкрили механізм дії і того, і іншого, говорили про те, що це в першу чергу для лікування стенокардії, бо і той, і інший препарат вводиться в організм різними шляхами, ми б сказати мали б вас, і ми про це скажемо, що не можна поперс і віагру поєднувати взагалі. Для здоров'я чоловіка це може бути вкрай небезпечно. Тим не менш, під час практик таких сексуальних, під час секс-вечірок, і не тільки поєднують поперс з віагрою, але поєднують із стимуляторами, тобто кокаїном, амфетаміном, поєднують із мефедроном, чого б ми категорично не рекомендували робити. Тобто, в будь-якому разі, ваша відповідальність за себе, вона тільки на вас. Ми сподіваємося, що нас дивляться дорослі, усвідомлені люди, і хотіли би просто сказати, чому не можна, чим це може вам бути небезпечним. Поєднання таке, як поперс і віагра, а особливо поперс, віагра і стимулятори, враховуючи, що секс сам по собі – це, звичайно, сильне фізичне навантаження, це просто може стати причиною в деяких випадках, так рідких, але раптової смерті від поєднання оцих всіх факторів і їх впливу на роботу серця. Будьте обережні, бережіть себе і, будь ласка, думайте, що з чим ви поєднуєте, хоча б цікавтеся для того, щоб себе уберегти від отаких форс-мажорів. Дякую, передаю слово Крістіні. Так. Да, і надалі ми, власне, переходимо до, скажімо так, психологічного аспекту вживання цих речовин в контексті сексу. А взагалі одразу потрібно сказати, Віталій про це вже згадував, що як такий статевий акт під Віагрою або під поперсом, під дією цих речовин, це не є хімсекс у прямому значенні цього слова. Все-таки, коли ми проводили лекцію чисто по хімсексу, під терміном хімсекс ми розуміли статевий акт, який відбувається протягом того, як на вас діє якась психоактивна речовина. Тобто різні можуть бути групи, стимулятори, емпатогени, барбітурати або щось інше. Віагра та поперси до, скажімо так, чисто психоактивних речовин не належать, оскільки вони, як Віталій вже казав, більше впливають на тіло, ніж безпосередньо на роботу мозку та психіку. На роботу мозку, коли я кажу роботу мозку, на роботу вищої нервової системи, тобто вищих структур мозку. Але, звичайно, вони впливають на вегетативну, симпатичну та парасимпатичну нервові системи. Але механізм трішечки різний. І, власне, як вони впливають, і чому я тут хочу поговорити про психосоматику і соматопсихіку. Ці речовини, як поперси, так і віагра, поперси навіть більшою мірою. Віталій зазначав, які у них цікаві є ефекти, що воно може викликати якусь швидкоминучу ейфорію або відчуття тепла по тілу, такої тактильності, що хочеться з кимось пообійматися, хочеться, можливо, якихось стосунків або якогось контакту з іншими людьми. Тут доречно сказати про соматопсихіку. Якщо з терміном психосоматика всі вже більш-менш знайомі, це коли наша психіка впливає на те, як ми себе відчуваємо. Наприклад, якщо ми там дуже багато тривожимось,
Це впливає на наше здоров'я, можливо, посадить наш імунітет і там будуть якісь ще інші прояви. Але це працює і у зворотньому напрямку. Тобто, якщо наше тіло щось відчуває, як правило, наш мозок намагається запам'ятати це, коли нам дуже добре, запам'ятати цей досвід, відмітити його про себе як важливий, цікавий і такий, що приніс нам задоволення, і придумати для нього якийсь лейбл, назву, чому, власне, нам було так добре. Якось, ну, зібрати цей спогад докупи для того, щоб, можливо, в майбутньому переживати його частіше. Це якраз таки про соматопсихіку. І навпаки, коли нам дуже погано, коли ми фізично відчуваємо себе дуже погано в якихось обставинах або в якомусь місці, або під дією чогось, як правило, наш мозок так само знаходить якісь пояснення та намагається в майбутньому уникати цього. На таких дуже простих прикладах, можливо, ви колись спостерігали це за собою. Якщо в якомусь новому місці, в яке ви прийшли, вам з якихось причин стало погано, дурно, можливо, не вистачало повітря, або ви просто почували себе погано в той день, або ви тоді бачили з якимись людьми, скоріше за все, можливо, наступний раз у вас буде якась легенька неприязнь до цього місця або до цих людей, з якими ви бачились. А якраз таки тому, що у вас виникла така хибна асоціація, що ви відчували себе погано через те, що там ви були в тому місці або з тими людьми. Щоб працювати і у зворотній бік, і якраз таки попросити тут гарні помічники. Це не означає, що якщо ви будете вживати з кимось поперси, ви закохаєтесь в цю людину або будете думати, що ця людина найкраща на світі. Скоріше за все, ні, але секс під дією поперсів або віагри, можливо, для чоловіків, на жінок вона впливає, як ми вже поговорили, не так сильно. Статевий акт під дією цих речовин може вам запам'ятатися як більш гарний, як більш якісний, як якийсь, що був наповнений якимось більш яскравими враженнями. Тому що на це безпосередньо повпливають реакції вашого тіла, які були спровоковані безпосередньо поперсами або віагрою. Тому, власне, тут наступний слайд. Є, скажімо так, 5 базових емоцій людини. Взагалі базових їх 5, але ще виділяють шосту, і я дуже сподіваюся, що скоро вона стане офіційною. 5 базових емоцій людини – це радість, здивування, страх, огида, смуток та інтерес. Інтерес – це шоста додатково. Я думаю, всі вже чули про ці 5 базових емоцій і помічали, що, грубо кажучи, позитивна, сугубо позитивна, лише одна – це радість. Ну, здивування таке собі, страх, зрозуміло, що це взагалі мало кому подобається, огида – це взагалі не те, що хтось хотів би відчувати під час сексу, ну, смуток, звичайно. Інтерес – це шоста емоція, яка нібито поєднує в собі радість та здивування, тобто інтерес, щира зацікавленість у чомусь. І от якраз такі допоміжні речовини, як поперси, віагра або хімічні речовини, якщо ми говоримо про хімсекс, їх часто використовують під час статевого акту для того, щоб прибрати негативні емоції, які приносить, власне, цей статевий акт. Тобто не для того, щоб відкрити для себе щось нове, не для того, щоб експериментувати зі своїм партнером з позиції там радості або інтересу, коли і так все добре і хочеться покращити, а з позиції того, що ви не хотіли б бути у цих обставинах, і ви хотіли б забрати якісь негативні емоції, наприклад, розслабитися, коли ви не можете цього зробити, тому що, наприклад, не довіряєте людині. Або позбутися страху, який спровокований тривогою, що у вас щось не вийде, або статевий акт буде не таким, як ви собі планували, або ви розчаруєте свого партнера. Тому тут хотілося б сказати, що, і, напевно, я вже можу перейти до наступного слайду. Так, що часто ці препарати, вони виступають такими собі милицями для того, щоб покращити секс і сексуальну сферу життя як таку. Вони не викликають напряму залежності фізичної, але викликають психологічну залежність, якраз таки як така собі зовнішня стратегія для того, щоб впоратися із чимось неприємним у цій сфері свого життя.
Насправді, якщо з вами таке трапляється, то там вже не варто говорити про свідоме вживання цих речовин, тому що це, скоріше за все, ви намагаєтесь впоратися з якимись своїми внутрішніми або зовнішніми проблемами. І ми б знову ж таки не радили цього робити, не тому, що там це погано, і ви будете поганим, а просто тому, що це є не дуже ефективно, і в перспективі це все ж таки трошки або не трошки. Або навіть дуже добре зашкодить вашому здоров'ю та функціонуванню ваших базових систем. Тому такі моменти, як тривога, огида, страх, якийсь смуток під час статевого акту, або з якимось конкретним партнером, або в якихось конкретних ситуаціях, варто все-таки вирішувати не за допомогою препаратів, поперсів, віагри або психоактивних речовин. А все-таки зі спеціалістом, можливо, з сексологом, можливо, просто з психологом або з психотерапевтом, якщо таке є. Тому що знову ж таки, коли якась речовина стає ось цими милицями, тобто чимось, без чого ви або не можете, або можете і вам не дуже добре, тоді ми говоримо вже не про свідоме вживання, а про певний тип залежності. А ніхто не хоче бути залежним від чогось. Особливо в такій важливій базовій сфері життя, як сексуальне. Тому ефективна ця терапія або ця робота із сексологом, терапевтом або іншим спеціалістом, фахівцем буде ефективна, якщо ви ці результати зможете приносити в свою пару, або якщо у вас є декілька партнерів, та обговорювати це там. Тільки тоді терапія буде ефективною, і для цього переконайтеся все-таки, що ви вступаєте в статеві зв'язки з людьми, яким ви довіряєте, які відчувають до вас якісь теплі почуття, і до яких теплі почуття відчуваєте ви, і з якими ви готові експериментувати, відкриватися та якось досліджувати цю сферу свого життя. Тому що, от якраз таки специфічно ці речовини. Вони дуже часто потрапляють у цю категорію, що використовують для того, аби не було погано, скажімо так, а не для того, щоб було класно. І, власне, правила безпеки, що робити, щоб не нашкодити собі, якщо ви вже вирішили використовувати ці препарати або поєднувати їх з іншими, що ми все-таки не рекомендуємо робити, особливо з деякими групами, про які вже раніше говорив Віталій, ви можете перемотати назад і переслухати це ще раз. Обов'язково при будь-якому хімсексі або просто сексі користуйтеся засобами індивідуального захисту, і тут, напевно, можна перенаправити на лекцію з гігієни під час хімсексу та загалом. Не потрібно використовувати психоактивні речовини, які ви пробуєте вперше в житті, тому що ви можете мати якийсь ефект, якого ви абсолютно не очікуєте. Не міксуйте речовини, дуже не рекомендуємо цього робити, а особливо не рекомендуємо міксувати речовини, коли ви ще й займаєтесь сексом, тому що це фізичне навантаження, і це може дуже сильно повпливати на ваш організм, призвести до серцевого нападу навіть. Тестувати речовини дуже рекомендуємо. У Драгстору є паті-бокси, де є набори для драгчекінгу. Замовляйте їх та використовуйте. Або знаходьте, якщо з якоїсь причини ви не хочете отримувати паті-бокс, знаходьте інші можливості для того, щоб протестувати свої речовини і бути впевненими в тому, що ви вживаєте. А притримуйтесь дозувань, які нормальні для вас, які ви там визначили раніше експериментальним шляхом, і не підвищуйте дозу занадто швидко. А якщо передбачається ще і фізичні навантаження, такі як секс, то взагалі дозування потрібно знизити. Якщо ми говоримо про поперси та віагру, то оскільки віагра це лікарський препарат, дозування написані безпосередньо у інструкції. І базові психологічні поради, що встановіть правила і план у тверезому стані, тобто чітко собі пропишіть, якщо вам потрібно, або просто розставте ці межі та пріоритети, що ви плануєте робити, з ким і який у вас взагалі план дій, чи це дійсно те, що ви хочете робити. Не
займаєтесь незапланованим сексом, і тут завжди даємо цю пораду, що якщо ви людина, яка нічого не вживала, тобто ви знаходитесь у тверезому стані, і хтось не у тверезому стані пропонує вам якісь статеві стосунки, краще взагалі від цього відмовитись, тому що ви не можете бути впевненими, що ця людина дійсно чого хоче, і ви, ну, якби дійсно будете якось рухатися за тим, чого хоче людина. Дуже, ну, якщо є така змога, то краще взагалі відмовитися від цього. І якщо ви вже плануєте приймати речовини та потім займатися сексом, знову ж таки, попередній пункт, побудуйте собі план та чітко визначте, що ви та з ким хочете робити. І, звичайно, розумійте, досліджуйте свої фізичні та психологічні кордони і, по можливості, не переступайте їх для того, щоб, ну, там, зробити комусь добре, якби пожертвуючи при цьому своїм комфортом або благополуччям. Ось, ну і власне універсальна пам'ятка, що коли ви обираєте секс дією будь-яких речовин, неважливо психоактивних, або от як сьогодні не психоактивних лікарських препаратів, завжди себе питаєте, щоб що. Якщо ви робите це, щоб прибрати негативні відчуття, то краще відмовитися від цієї ідеї і працювати з цими негативними почуттями, які б вони не були, якщо це фізичні, то працювати з ними з терапевтом, ну просто з лікарем-терапевтом, або там з гінекологом, венерологом і так далі. А якщо це психологічні неприємні відчуття, працюйте з тим, з психотерапевтом, а не з речовинами. Але перед тим, як планувати якийсь свій інтертеймент, пройдіться по цим питанням. Що чи усвідомлюєте ви свої межі, чи розумієте ви, чого саме ви хочете? Можливо, ви хочете експериментів, можливо, у вас є якийсь більш конкретний план. Пам'ятайте про свою безпеку, як фізичну, так і безпеку в контексті захисту індивідуального під час статевого акту, і поважайте чужі кордони, тобто не робіть того, звичайно, чого не хоче інша людина. Тут все, мені здається, дуже зрозуміло, але, як показує, на жаль, ситуація зараз і взагалі часто буває. Розкрити. Да, суть ми сказали, в общем-то. Да, ти тут? Да, дякую, мабуть, за увагу. Спасибі всім, гарного вечора. Так, ну, да, все основне ми сказали. Да, дякую, що приділили цю увагу. І зверніть увагу також на інші лекції з цієї тематики. Вони так само можуть бути вам корисними у підготовці, якщо ви плануєте для себе якийсь такий інтертеймент. Так, ну. Тепер, ну, то ми можна точно вже запуск прийняти. Угу.